Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перерах знімаю про це відеоогляди. І уже кінець грудня. А це означає, що ми з вами будемо все більше говорити про різні підсумки року. Буде дуже багато роликів, цей ролик відкриває цю серію, ну а далі будемо зустрічатися з вами частіше і обговорювати, що ж я прочитала, які думки в мене виникли і взагалі, як я ці книжки можу ранжувати. Почну з того, що обов'язково розкажу, скільки книжок я прочитала. Ця інформація вас здивує. Буде також ролик про найкращі книжки, про найгірші книжки, буде про «Укрсучліт», буде про нонфікшн і про художку. Абсолютно точно знаю, чого не буде. Цього року я фактично не читала фантастику, і мені дуже сумно, бо я обожнюю цей жанр. Дуже тішусь, що є крутий канал Даші, називається «Beauty and Gloom». Я внизу залишу у нього посилання, обов'язково заходьте, підписуйтесь, він дійсно класний. Даша оглядає фантастику, комікси, читає англійською мовою і теж про це розповідає. Також у Даші багато корисних роликів. До прикладу, нещодавно у неї був ролик про те, як не скуповувати багато книжок, які все одно ніколи не прочитаєш. Я знайшла це відео дуже помічним, тому що я просто майстер купувати і не читати, особливо останнього року. Тож залишаю на нього посилання теж внизу, заходьте, дивіться. Ще Даша з Ірою з каналу Imagination, теж, до речі, канал про фантастику, придумала неймовірно прикольну вікторину, вони вгадували книги, це було дуже прикольно. Я думаю, що якщо ви любите фантастику, вам супер зайде. Тому нагадую, посилання внизу, а прямо зараз ми з вами будемо говорити про книжки відкриття. Грубо кажучи, книги, від яких я нічого не очікувала, які просто взяла в руки, аби взяти в руки, а в кінцевому рахунку просто, знаєте, так, ту-дум, фейерверки радості, тому що виявилося, що книжки дуже круті. І першою такою книжкою для мене цього року стала книжка Наталі Самойленко «Їж, пий, худне». Справа в тому, що ця книжка від інших книжок про харчування якісно відрізняється. Це не просто чарівний пендель. Тому що чарівні пенделі, вони звичайно як працюють. Дали тобі під дубцю, і ти там скільки на прискоренні пробіг, стільки і пробіг. Ну, тобто, далі, ну, а далі все як завжди. Що стосується Наталі Самойленко, це не магічний пендель, а це трошки інше. Ця книга про те, дійсно, як варто харчуватися без фанатизму. Ця книга дійсно такий довідник, тобто її можна прочитати раз, а потім ще раз, а потім ще раз, а потім ще багато-багато раз. Можна не дочитувати її до кінця, можна просто читати те, що тобі цікаво. До прикладу, я пам'ятаю, для мене стало відкриттям різні варіанти розвантажувальних днів. Тому що, ну, я, як будь-яка людина, яка там час від часу цікавиться якимись дієтами, а я знатний любитель цих штук, тому що є в мене така штука, що я подивлюсь на булочку, і ця булочка якось магічно відкладається у мене на сраці. Тому, в принципі, з дієтами доводиться дружити. Так от, я, зрозуміло, те, що я так багато про це, здавалось би, знала, була здивована від кількості варіацій, як можна проводити свої розвантажувальні дні класно, смачно і так далі, і тому подібне. І взагалі, як варто це робити для того, аби не шкодити своєму здоров'ю. Тому Наталя Самойленко – це така собі книжка для здорової людини, книжка-довідник про те, як їсти, пити, худнути для здорової людини. Тобто це не про якісь там новомодні дієти, радикальні способи і так далі, і тому подібне. Це дуже така здорова з точки зору дієтології книжка. Тому, оскільки це не чарівний пендель, оскільки це не книга, яка тебе просто прискорить і змусить трошечки подумати про здоров'я, а потім знов забити на нього, саме тому вона для мене стала відкриттям. А ще, можливо, тому, що це книжка української авторки, української дієтологині, яка розповідає про українські реалії. Тобто, я пам'ятаю, читала «Їжу для мозку» Лізи Москоні, це було цікаво, але я відчувала, що щось тут не те. Тобто, знаєте, як нібито вона розказує щось правильне, тільки зовсім не для мене. Тому Наталя Самойленко, «Їж, пий, худне». Якщо тема харчування для вас така ж болюча, як і для мене, то я вам її дуже щиро рекомендую. Для мене це справді було відкриттям, що це не просто якась ще одна книжка про здоров'я, а дійсно прям довідник. От, нею я почала свій рік. Не можу сказати, що під егідою його закінчила, зовсім ні, але абсолютно точно можу сказати, що я переглянула якісь свої загальні принципи харчування і тішусь цьому неймовірно. Наступна книжка – це дійсно таке прям класичне відкриття. Чому? Тому що я абсолютно нічого не очікувала, коли її брала, я про неї розказувала вже дуже багато разів, саме в цьому ключі, коли я взяла книжку на розпродажі, бо вона була дешевою, а в кінцевому рахунку не могла себе ніяк стримати і заспокоїти. Це Бернард Шелінг і його книжка «Ольга». Ця книга розповідає про
Ольгу, як ви можете згадатись назви. Фактично, ми знайомимося з Ольгою, з такою малесенькою дівчинкою, прощаємось уже посмертно і проживаємо разом з нею все її життя, все її дуже непросте життя, життя з таємницями. І коли мені здавалося, що я знаю її, коли мені здавалося, що я вже розумію цього персонажа, що я в якійсь мірі там співчуваю, чи що я в якійсь мірі її співпереживаю. А автор вивертає все зовсім іншим боком. І ця жінка, з якою він мене так трепетно знайомий, відкривається мені з іншої сторони, оце для мене було неймовірно. І, по-перше, автор, мені здається, діло не на тому, аби придумати історію. Діло в тому, аби подати її так, що ти розумієш, що ось у тебе є Ольга, з якою ти знайома, яка тобі цікава як персонаж, і вона така вся має доволі драматичну історію та драматичне кохання, і як вона з цим коханням намагається жити все життя. І от чим далі в ліс, тим більше ти відкриваєш про неї і просто дивуєшся, що ти прожила з персонажем там умовно 100 сторінок і не знала, і не здогадувалась. Я намагаюся так якось завуалювати, аби не проспойлерити вам саму суть, але тим не менш, книжка супер коротка, справді вона дуже маленька, але я впевнена, що для якогось вечора, особливо, знаєте, коли хочеться побути на самоті, коли хочеться якось так, знаєте, розвантажитись, книжка дуже зайде, бо вона неймовірно, легко читається, дуже швидко, але я не знаю, як хто, я після неї ревіла. І це було дуже смішно, тому що я була на морі, і ми якраз там відлучилися на такий денний сон, знаєте, оце зранку побув на пляжі, потім в номер, а потім знов на пляж. І от оце знов на пляж я мусила просочкувати, тому що я не могла заспокоїтись від сліз, настільки мене розчулила ця книжка. Тому Ольга Бернарда Шлінка дійсно по праву от відкриття року для мене. Я думаю, що для мене таким відкриттям став і сам Бернард Шлінк, тому можливо читатиму ще щось з його книжок. Абсолютно точно можу помістити Бернарда Шлінка до списку тих авторів, якими я тепер буду цікавитись, книги яких я тепер буду вишукувати, тому що мені Ольга сподобалась. Ця книжка для мене таке собі, знаєте, напіввідкриття, тому що з автором я вже була знайома. Я читала раніше його книгу, і вона мені не сподобалась. Мені здалося, що це книжка, знаєте, для 17-річних. Тобто є такий певний жанр, в моїй голові так точно, книги, які класно читаються, коли 17-18, ти ще не знаєш толком за життя нічого, але тобі дуже цікаво, як якісь розумні люди про це говорять. Зазвичай цими розумними людьми для 17-річних такими експертами стають симпатичні хлопчаки, десь там злегка за 30, і от вони розказують тобі якийсь новий світ. Я вам просто назву декілька українських авторів, які для мене були такого ж типу. До прикладу, Іван Байдак. Я сподіваюся, нікого зараз не ображаю. От я, коли читала його книги, це для мене було щось таке. Мені здавалося, що якби я прочитала його в 17, я би просто вмерла би там на місці, впісилась би кип'ятком, і тим би кип'ятком би себе і ошпарила б, і все, і кирдик мені хана була б. Туди ж я можу віднести Марка Лівіна, тому що коли саме його прозу, я не знаю, ці його історії про сторітелінг мені поки не зрозуміли, куди їх відносити. Та? Можливо, просто Марк Лівін якраз виростає з тої історії, та? Хлопчика злегка за 30 і шукає щось для себе серйозніше, але от його проза – це для мене теж те саме. Тобто це якась настільки псевдосерйозно філософська книжка на 150 сторінок, і я розумію, що якби я читала це, коли мені було там 17, то я би знову ж таки вмерла від того, наскільки це інтелектуально і особливо, і геніально. Зараз мені цього вже мало. Тобто це як нібито автор намагається робити подвійне дно, а виходить така ямочка. І туди ж я відносила і Андрія Любку. Поясню чому, бо я читала його «Кімнату для печалі», я розумію, що це Андрій Любка якогось там раннього штибу. І ті два автори, яких я назвала перед тим, це знову ж таки їхні ранні книги, які я читала. Можливо, зараз вони вже виросли. Можливо, зараз там щось зовсім інше. І, можливо, якщо я зараз їх прочитаю, то я вже так не говорити. Можливо, вони стануть для мене таким же відкриттям, як і Андрій Любка цього року. Тому, хто знає, якщо ви часом читали щось Марка Лівіна чи Івана Байдака, щось таке, що прямо вау-вау-вау, і воно не таке прям солодчаве, то давайте мені про це знати в коментах. І я намагатимусь наступного року познайомитися з ними ще раз, і, можливо, вони стануть моїм заново відкриттям 2021. Але сьогодні ми з вами будемо говорити про Андрія Любку. Я раніше читала його книжку «Кімната для печалі», і вона мені здалась настільки, знаєте,
Знову ж таки, було б мені 17, я б вмерла і вже б не жила, бо це було просто серце розриваюче молодої юнки, але я читала її вже такою перестарілою дівою 25, тому мене вже нічого не пробило. І якось так, а потім Андрія Любка багато чого виходило, і мене не торкала тематика, і типу, і все. Та, я якось більше з ними не знайомилась. Але цього року Аня Якименко-Поліщук, та яка книжкова дилерка, просто мені пхала ту книгу, що нема сил. Каже, от мусиш її прочитати. І от тобі сподобається. А поясню чому? Тому що я якраз шукала книги з сексуальними сценами. Я вже, мабуть, півроку обіцяю вам цей ролик. І я кожного разу вже фактично готова його знімати, але все, мені якась нова книжка привалюється. І я така, типу, цю додати, цю відняти. Тому ролик буде. Питання часу коли. Так от. І Аня мені сказала, візьми маленький український роман, тобі сподобається. І я така, типу, Любка, щось не знаю. Я взяла маленький український роман, і мені неочікувано сподобалось. По-перше, я відкрила для себе Любку, зовсім іншого. Наскільки я розумію, це не типова для нього історія, тобто це не прям Любка класичний. Тому це важливо зважати, якщо ви любите Любку, можливо, вам не сподобається маленький український роман. Візьміть це до уваги. Тому що те, що я говорю про солодкого хлопчика, то я, наскільки, що стосується Любки, я вже переконана, що це був його перший етап, а потім було ще щось, на що я не звертала уваги, бо у нього був перший етап, а тепер Мур, тому там якось це дуже-дуже цікаво і запутано. Не до мене з цим всім, я просто вам розказую своє враження. Так от, Любка, маленький український роман. По-перше, там дуже багато сексуальних сцен, по-друге, неймовірно стьобні. По-третє, там такий сюжет, коли ти його читаєш, ти вже розумієш, що ти цю книжку не оцінюєш за сюжет. Тому що я особисто би не йшла б до чого придратись. Ну, типу, камон, чувак, який собі намагається знайти дружину. В кінцевому рахунку виявляється взагалі... А, спойлер, не будемо спойлерити. Загалом, просто щоб ви знали, що з сюжетної точки зору є нюанси. Щоб ви знали, що з точки зору здорового глузду є нюанси, але з точки зору здорового гумору нюансів немає. І мені здається, що от саме така літературка нам і треба. Ну, тобто, окрім всього-всього-всього, окрім великих українських романів, нам треба і маленькі українські романи, себто Андрій Любка, і ось такі от класні сьобні книжки. Так захопилась розповіді, що у мене закінчилось місце на флешці. Загалом, найосновніше, я вже сказала, ці три книжки стали для мене відкриттям цього року. Внизу залишаю на них посилання, аби могли подивитись на них, ознайомитись. Можливо, щось вам навіть сподобається. Окрім цього, я залишила посилання на Дарину з каналу Beauty and Gloom. Нагадую, це дуже класний буктюб-канал, який розказує про комікси, про фантастику, про книжки англійською. Дуже багато корисних роликів. А ще дуже приємна Даш. Ми, до речі, особисто знайомі, тому я абсолютно точно можу ручати, що вам сподобається. У мене наразі все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня. Нехай трапляються тільки класні книжки. І до зустрічі зовсім-зовсім скоро.